Вальбуйна сигналізує арбітру, що швидше тягне час гравець збірної України. Зозуля, Зозуля! Паде Зозуля! Це пенальті! Це пенальті! Джоней Чакір ставить пенальті, і це 300% пенальті! Це те, про що ми говорили. Тільки ось такий момент може призвести до 11-метрового удару. Давайте ще раз дивимось. Зозуля завдає удару і Касільний фалить. Ще раз дивимось цей епізод. Зозуля і його штовхає Касільний. Виставив коліно, виставив. Ось тут буде помітно. Виставив і вдарив, виставивши коліно, він зупинив. Контакт був 100% реакція. Пенальті. Подивіться, подивіться, яка реакція Віктора Федоровича Януковича на цей момент. Але тепер головне забити біля м'яча Андрій Ярмоленко. Михайло Фоменко не дивиться у напрямку воріт. Який потрібно удар. Ярмоленко розбігається. Удар. Гол! Гол! 2-0. Збірна України переграє французів. Заробив все-таки пенальті Роман Зозуля і намагається тримати емоції Михайло Іванович. Він тримає їх реально, але по очах помітно. 83-я вже почалася, на 82-й забуває Андрій Ярмоленко з пенальті, але ж пенальті, який був від поперечки, м'яч перетнув лінію і вдруге перетнув. Добили французів, але ще грати є час. Французи зараз кинуться всією командою відігруватись. Ти знаєш, я чому так ось спостерігав за цим ударом, тому що Огліріс якраз він спеціалізується на тому, щоб парирувати пенальті. Він у відбірному турнірі один пенальті відбив, ще один відбив, там зіграло на добуванні суперники. Але зараз це не має жодного значення. Огліріс програв цю дуель Андрієві Ярмоленку. І знову показали Михайла Фоменка. Він так, ну,